Панове, всім доброго дня. Сьогодні відео про те, як ми втрачаємо бджіл. Значить, що мається на увазі, ми втрачаємо бджіл? Дивіться, мені почали надходити, спілкуюся з товаришами, з колегами, і всі кажуть, що почалася така от історія, коли масово вмирають бджоли. Що значить масово вмирають бджоли? Коли пасічник пускає бджіл в зиму, він повинен хоч трошки розуміти, що відбувається з тою бджолою. Але на сьогоднішній день вже пройшла, хай там навіть четвертина зимівлі, і оця четвертина вже є такі пасіки, де по половини, ну, вже половину пасіки повідмирало. Називають самі різні причини. На сьогоднішній день ніхто вам точно не може сказати, що, як і де, але основна причина – це все ж таки кліщ варону. Для всіх бджолярів відомо було з осені, що все ж таки масово бджоли уражені кліщем. І потрібно було радикально обробляти бджіл і масово обробляти бджіл від кліща. Що робили українські пасічники? Поставлю пластини. Мій ще дідо так робив. Пластини ставив, і все було завжди хорошо. А той просто обробив якоюсь щавелькою і все. Я більше нічого робити не буду, бджоли в мене здорові, бджоли в мене в порядку. Приходить пасічник у магазин, який так говорив, і каже: чувак, з 30 сімей осталось 10. І ще навіть не половина зимівлі. Така причина, ключова причина. Дивіться, я не буду поки що вдаватися з точки зору, там, а кліщ, не знаю, там тепло на дворі, бджоли пішли на обльот. На мій погляд, те, що на дворі тепло, на сьогоднішній день, воно, звісно ж, впливає. Це не стандартна ситуація для зимівлі, але, безперечно, це не впадова ситуація для зимівлі. Причому немає різниці, де в тебе ті бджоли, чи в зимівнику, чи не в зимівнику, ти все одно втрачаєш. І на мій погляд, що ключова проблема – це не в компетентності величезної кількості пасічників. Чому? Тому що українське бджільництво, воно звикло обробляти бджіл один раз в рік. Один раз в рік. Але час міняється, і система обробітку кліща теж буде мінятись, тому що відбувається пристосування кліща, так звана резистентність кліща до того чи іншого виду препаратів. І є два шляхи. Перше, або змінювати препарати, друге, або збільшувати дозу препарату. Що за собою тягне збільшення дози препарату? Це однозначно зараженість стільників. Тобто, наприклад, ми використали замість 5 мг амітразу, да, чи там 15% амітразу на одну пластинку, ми використали 50% амітразу. Амітраз буде накопичуватися в стільниках, накопичуватися в великих дозах, гніздо буде засмічене цими хімікатами, потім в те гніздо будуть, з того гнізда будуть виводитись бджоли, які вже будуть більш, скажімо так, більш не пристосовані до зовнішнього середовища, вони будуть слабкі імунітетом. І буде це все діло потрапляти в пилок, пергу, мед, маткове молочко, трутневий гомогенат. Тому що безпосередньо сам віск, з якого складаються стільники, буде мати в собі цю от компоненту. Друге, що стається, значить, ми замінюємо просто препарат. Ми замінюємо препарат, і пасічник там, наприклад, користувався, хай користувався якимось варофаром, вароступом, вароломом, неважливо. І почав користуватися, наприклад, варотомом. Все, він думає, що він щось поміняв, і все нормально. Но суть, основна суть і основна ключова проблема – це некомпетентний підхід до лікування бджіл. Це не мається на увазі, що пасічники, коли ставлять пластинки, роблять неправильно. Вони роблять недостатньо, і вони роблять не комплексно. Я в своїх відео неодноразово зазначав, успіх обробітку бджіл від кліща – це комплексність, комплексний підхід. І особливо для тих пасічників, які вже почали втрачати свої бджолині сім'ї, закликаю додивитися це відео, якщо ви тим паче додивились до цього моменту, і все ж таки почути. Значить, комплексний підхід до обробітку бджіл від кліща використовується в всіма любимій канадській технології, да? Бо там я в Штатах був, я був в Сполучених Штатах Америки, я не був в Канаді. І там дещо інший підхід до обробітку бджіл від кліща, але подібний принцип залишається той самий. В Австралії так само зараз почали про це думати. На інших континентах завжди обробляли бджіл від кліща комплексно. І це важливо.
Як це роблять американці? Американці роблять до 10 обробіток за сезон. Європейці в багатьох країнах так само це роблять. Чому український бджоляр, де школа бджільництва одна із найкращих в світі, до цих пір дає плуга і не робить того, що потрібно робити. Тобто, чому? Пояснюю. Тому що в нас старе покоління пасічників, яке звикло, що потрібно поставити один раз полоски і все. Панове, ця історія вже себе віджила. Але, як казав один чоловік, критикуєш – предлагай. Я вже неодноразово казав, як це робити. Да? Тому що я маю цей досвід, я бачу, як це роблять на великих промислових пасіках. Чому на великих промислових пасіках важко втримати кліща від зараження на бджіл? Да? Чому? Бо там величезна концентрація бджолиних сімей. Величезна. Тобто є 3 тисячі бджолосімей, і нам завжди треба, щоб вони були здорові. Тому що буде цепна реакція і, скажімо так, пандемія буде, да? Бджолиного масштабу там, на пасіку там, тих 3 тисячі бджолосімей. Ми цього допустити не можемо. Саме тому, на мою думку, перейняти оці от концепції, оці от бачення, оці от підходи на промислових пасіках, навіть якщо у вас пасіка на дві бджолосім'ї, це важливо, тому що це дасть можливість створити в цілому загальний всеукраїнський бджолиний імунітет. Імунітет чи не імунітет – це спірне питання, але пасічник повинен обробляти бджіл від кліща комплексно. Будь ласка, почуйте. Яким чином це потрібно робити? Перше, починається сезон, треба обробити бджолу. Яким чином обробити бджолу? Дуже просто. Це робиться за допомогою органічних кислот. Зараз просто кажу, не кажу інструкції, як це робити, просто кажу, що це робиться за допомогою органічних кислот. Все. Чому? Тому що протягом сезону ви будете працювати з бджолою, протягом сезону ви будете качати з тих стільників мед. Не заражайте гніздо. Найдіть класні кислоти, якщо ви не знаєте, до мене записуйтесь на консультацію. Панове, я володію цю інформацію, дуже гарно володію і знаю, що робити. Потім, друге, коли ви робите, от, наприклад, робите відводки на пасіці, от ви ті відводки теж обробіть якоюсь органікою. Поділили сім'ї просто навпіл, обробили, ту і ту обробили. Підходить етап заміни маток, тим паче обробляйте бджіл від кліща. Ваші бджоли за допомогою органічних обробіток будуть мати можливість підтримувати чистоту і імунітет. Да? Це так звана профілактична обробка. Я знаю, що її ніхто не робить в Україні, або дуже сильно робить мало. По-любому знайдуться люди, які пишуть, а я роблю. Але я знаю точно, що ті люди, які роблять, в них результат відповідний. Потім, коли підходить осінь, обробляйте бджіл в 3 етапи. Не так, як мені зараз написав чоловік, що він там в грудні обробив бджіл саме на біпіно. Що він може пояснити свою позицію, що це так правильно робити і так далі. Я вважаю, що це неправильно. Чому? Тому що зараз бджолу обливати біпіном, це дурість. Посеред зими обливати бджіл біпіном. Вони там собі нормально сидять, себе нормально почувають. Але щоб вони дуже себе хорошо почували, потрібно бджіл обробити в першу чергу. Це в серпні місяці. І це повинно бути перше. От качали мед, обробили. Це може бути вже флувалінат, нефлувалінат, амітраз, неамітраз. От качали мед, обробили. Да? Або забрали медові корпуса і обробили. Друге, ви починаєте закормлювати бджіл. От закормлюєте бджіл, тобто обробили, забрали мед, обробили, закормили бджіл, обробили. І контрольний раз, третій, обробили їх вже тим біпіном, в тому вересні місяці, на початку жовтні. Да, або в жовтні місяці. Я цього року обробляв своїх в жовтні. Другий раз я їх обробляв в кінці серпня, коли вже заготівельні моменти закінчились. А перший раз закормлював, коли я вже знав, що я меду качати не буду. Забрав те, що я мав ще забрати. І я їх відразу обробив. 3 рази. Все. І то треба більш активно над цим працювати, тому що я саме застосовую цю технологію, в момент, як я побачив це в Америці, як це робиться, 3 виходять сезони на своїй пасіці. Воно діє, і воно непогано діє, але все одно залишається момент, що бджоли можуть злетіти. Але з 67 пасіки поки що в мене таким чином злетіла одна. Так що ми можемо
і потрібні, і мусимо обробляти бджіл комплексно. Панове, до 60-х років кліща взагалі не було на території сучасної України. Да? І коли він з'явився, для пасічників це був шок. І пасічники не знали, що робити. І там пішли в хід ментол, меліса, мята. Це пішла якась там органіка. Да? Потім дубові листя, коріння хрону і так далі. Пішла, коротше, органіка. Завдяки тому, що ми почали використовувати органіку, в принципі, ми змогли спасти пасіки. Дустом навіть обробляли бджіл, наскільки я знаю. Ми змогли тоді врятувати бджолу в цілому. Але дуже величезна кількість пасік була вражена цим кліщем. Нам потрібно, на мою думку, нам потрібно копнути в 60-ті роки, побачити, чим там обробляли, якою органікою, і перенести це на сучасний час. Да? Тому що тоді амітразів не було, флуваліннату, тимолу, цього всього, шняги ще тоді не було. Вона або починала появлятися, або взагалі не було. І перенести оті 60-ті роки органічні способи, подивитися, які там були способи, взяти ті речовини, піддати досліду, зробити нові препарати, розрахувати нормальне дозування, не так, як там присилають, от яку плюс скіф прислав, ти розпаковуєш, хоч би непогано, да? Але все одно, ви, ну, не може бути хорошо, коли там така оцього, блін, міліметрова оця пластиночка, розумієте? Має бути якийсь певний стандарт. Це треба, щоб взагалі якісь ветеринарні служби в Україні, які цим займаються, щоб вони проробили стандарт для обробки бджіл від кліща. Там є якісь ТУ чи ДСТУ, не знаю. Херня то все. Не робить, треба переглядати. І зробити нові препарати, взяти за основу старі якісь поняття, розуміння, потрібно досліджувати, як той кліщ живе і так далі. Бо на сьогоднішній день єдиний спосіб – це комплексний підхід. Чарівної таблетки немає, кнопки МЕП немає, кнопки перезимували немає. Потрібно шукати способи. Як ви це можете зробити? Ви на своїх пасіках можете робити, піддавати бджіл експериментам. Панове, вам не треба ждати кафедру бджільництва, інститут бджільництва, там ці училища якісь там, вам не треба ждати. Особливо великі пасіки, в яких є 50-100 бджолосімей, да, там, ну, середнього розміру, більше це мається вже там 200-300 бджолосімей. Виділіть 10 бджолосімей, піддайте експериментам. Візьміть різні препарати від кліща, поставте, подивіться, як сипляться, з якою частотою сипляться, яке дозування ви берете, поекспериментуйте. Всі пасіки України мають можливість це зробити, да? Даже там, ну, від 10 бджолосімей починаючи. Ну, відповідно, хочеться, щоб кафедра бджільництва більш активно включила в роботу свій професорський склад, своїх викладачів і так далі, бо в нас ветеринари цим не займаються, вони мають цим займатися. Коротше, я думаю, ви мій посил зрозуміли. І допоки ви будете цуратися нових знань, допоки будуть сипатися масово в Україні бджоли. Це просто факт. Неоспоримий факт. Вже коли в осінь вже ми знали, що дуже сильно заражені бджоли кліщем. В принципі, було прогнозовано, що буде не дуже добре. Велику кількість бджіл ми можемо втратити. І втратити саме по тій причині, що пасічник приходить і каже, там і дід так робив, і я так буду робити, і ще й мої внуки так будуть робити. Так от, я вам скажу, не будуть ваші внуки вже так робити. Не будуть. А як, бо вже не буде на кому це робити, якщо ви зараз не зміните підходи до використання продуктів, до, верніше, використання ветеринарних препаратів на вашій пасіці. Повинно бути мінімум два поняття обробітку бджіл від кліща – профілактика і лікування. Бджоли піддаються лікуванню тільки тоді, коли встановлений діагноз, да, і ми явно бачимо ознаки хвороби. Но до того ви можете робити профілактику. Препарати, які містять тимол, амітраз, флуваліннат, самі агресивні, тауфлуваліннат, ними вже лікують. Самі подумайте, ними лікують. А от препарати, які там молочна кислота, щавлива кислота, мурашина кислота, да, ефірні масла, відвари, трави, там що хочете, можна подивитися, як це робилося, вони діють. Треба відповідна концентрація, але вони діють. Різного роду димпушки на базі якихось кислот і так далі, да? Тільки не на базі амітразу. Це є профілактичні засоби. І ви для того, щоб не хворіти, ви протягом сезону
літнього, осіннього, зимового, завжди їсте якісь вітаміни. Як правило, препарати або продукти харчування, які містять саме головне вітамін С. Саме головне, да? Ну так якби медициною визнано. Пасічники їдять постійно мед і мало хворіють. Мед потрібно їсти не коли захворів, а коли ти, ну якби предполагаєш, що ти можеш захворіти, да? Коли ти здоровий, треба їсти мед. Так само і це. Бджіл від кліща треба обробляти не коли ти хворий, а коли ми маємо час для того, щоб зміцнювати їхній імунітет. Зрозумійте, це потрібно попереджати. Хочеться, щоб всі пасічники на кінець це зрозуміли. Якщо ви цього не будете розуміти, ми будемо втрачати велику кількість бджіл. Якщо ви будете жити в своїх марних уявах, що ви все знаєте, тим паче ви будете втрачати велику кількість бджіл. А кожна бджолина сім'я в нас в державі – це мінус до медового виробництва, мінус до ваших прибутків, мінус в скрутних ситуаціях до українського в цілому економічного стану. Тому що бджоли все одно вони приносять немаленьку кількість коштів в бюджет нашої держави. Я не кажу, що вона там якась епохальна, але якийсь там свій відсоток вони добре займають і все одно лучше державі, коли вони є. І це потрібно розуміти. Потім, зрозуміло, що в нас ще є яка причина появи такої великої кількості кліща. Війна. Яким чином? Тому що окуповані території, за тими бджолами там ніхто не доглядає, розбомбили ті вулики, ті бджоли, що вилетіли, здичавіли, полетіли в ліси, самі себе лікувати не вміють, інстинкту, як такого інстинкту самозбереження або чистки кліща в них немає і так далі. Да? І ми отримуємо велику кількість масово заражених бджіл. Потім ці бджоли ж летять з окупованих територій на території, які зараз, слава Богу, живуть під миром. Потім, наступне, велика кількість пасік, все ж таки, людей попризивали, вони пішли до війська. На рахунок таких пасік, панове, якщо ви знаєте таких людей, ті люди, які не в Збройних силах, які займаються поки що бізнесом, займаються тим, щоб було на що воювати, тому що економіка – це важлива складова, пропонуйте допомогу сусіду, я не знаю, там брату, свату, просто знаєте, навіть, що там в селі хтось, навіть не знаєте, хто там у вас в селі живе, якщо ви не знаєте тої людини, але ви знаєте, що в нього є бджоли, ви як колега повинні йому прийти і запропонувати допомогу. Не ждати, коли вас попросять, а запропонувати допомогу. І таким чином бджоли будуть доглянені, яка б там кількість не була. Ви повинні це все робити, панове, не цурайтесь, будь ласка. І тоді будуть ті бджоли доглянуті, і вони не будуть рознощиками різних хвороб в цілому масштабах України, тому що поки що це відбувається. Ну і дивіться канал Beekeeper of Ukraine. На цьому каналі інформація вже нового етапу українського бджільництва, нового розуміння взагалі підходів до ведення пасік і так далі. Тому підписуйтеся, не цурайтеся. Ну а вам бажаю зберегти бджіл. Якщо у вас на сьогоднішній день є проблеми з бджолами, вони у вас сипляться, значить у вас на пасіці проблема. Користуйтеся теплом, користуйтеся теплою погодою, обробляйте бджіл органічними кислотами, тому що другого варіанту, якщо це у випадку, наголошую, якщо ваші бджоли на пасіці, у вас є 30 сімей, з 30 вже посипалось 10, рятуйте остальних, ловіть промінчики світла, ви бачите, бджоли літають, обробіть їх тим самим, тою самою щавливою кислотою, мурашиною кислотою, взагалі буде класно, тому що будуть постійні пари йти. Або вже на крайняк обробляйте біпіном, але коли більш-менш тепло. Коли більш-менш тепло, тому що біпін не буде вам давати як такого ефекту, коли буде холодно. А от, наприклад, мурашина кислота, якщо ви налієте в випаровувачі, підсунете під гніздо і туди буде випаровуватися, це буде краще, чим нічого взагалі не робити. Пробуйте врятувати ваших бджіл, щоб вони не сипались. Це все, що я можу сказати, панове. Ну, я точно знаю, що в кінці зими ми знаємо про великі втрати на українських пасіках. Є, звісно, інші проблеми, такі як... От мене пасічник купив недавно канді. Він не встиг закормити нормально бджіл перед зимою. Причина? Причина. Потім слабенькі сім'ї на 2-3 рамочки. І пасічник думає, що вони перезимують. Причина. Слабенькі сім'ї на 2-3 рамочки приєднуються ще до такої самої слабенької сім'ї. От зараз, прямо під час зими. Не ждіть, не втрачайте бджіл. Потім, ще одна причина, це що пасічники
якби пролікували тих бджіл. Да? Я маю на увазі в цілому. А вони їх толком не пролікували. Це не про кліща я говорю, а про той самий нозематоз. Да? І вони зараз починають масово... Ну, зараз більш-менш все, звісно, буде вирівнюватись, тому що йде обліт бджіл. Але все одно це теж буде важлива проблема. Потім пасічники багато в своїй мірі хотіли зекономити на кормах. Хотіли, знаю, що хотіли, тому що така ситуація. Це теж буде впливати на якості кормів і, відповідно, на здоров'я бджіл. Потім ще буде, звісно, впливати температура, тому що якщо бджоли будуть різко ловити мінус, це буде проблема неправильного розміщення кормів. Бджоли будуть йти на бокові рамки, діставати мед, нести всередину і потім гинути. Да? Тому що вийшли, вже прихололо і вони не встигли повернутися назад. Таку проблему ми теж будемо спостерігати. Так що, панове, я ще зроблю одне таке відео стосовно цієї теми. Можливо, зі своєї пасіки, коли я туди доберуся. І буду в цілому моніторити, намагатись моніторити цю ситуацію. Дивляться ці відоси чи не дивляться, кому треба, подивляться, тому що важлива інформація, і нам потрібно думати, як зберегти своїх бджіл. І пам'ятайте, коли починається весна, перші обльоти, робіть профілактичні обробки від кліща. Не ждіть і протягом сезону робіть профілактичні обробки. За сезон для України нормально це буде від 3 до 5 обробок. Да? Із них повинні бути 2 профілактичні, точніше 3 профілактичні, 2 лікувальні. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл, панове, і завдяки цьому врятуємо світ.